На Запорізькому шосе виросло сміттєзвалище, узбіччя дороги усипане будівельним непотребом. Люди впевнені, це справа рук комунальних підприємств. Їхні авто тут помічають регулярно, а водіїв ловили на гарячому, коли ті звозили сюди сміття. Чому чиновники та правоохоронці ігнорують цю проблему, розбиралась Юлія Дроник. Це район Запорізького шосе у Дніпропетровську. Трохи нижче знаходиться Балка. Люди кажуть, люблять там відпочивати, коли тепло. А от з цієї сторони – купи сміття. І вони постійно зростають. Причому так вже півтора місяці. Тиждень тому це відео відзняв один з місцевих. Чоловік заблокував проїзд трактору та допитувався у водія, чому той сюди сміття вивозить. Тракторист виявився небагатослівним. Ти нормальний чоловік, скажи. Все, все, спокійно. Та що, все, спокійно. Сміття сюди вивозять і комунальні підприємства, каже автор відео Артем. Він це бачив на власні очі, повідомив у поліцію. От тільки результату, каже, ніякого. Це вже був автомобіль ЗІЛ. Як з'ясувалося, він належить КП «Водоканал». Також я зафільмував, як він вивантажує сміття на це звалище. Також затримав його, також визвав поліцію. Але, наскільки я знаю, протокол знов-таки складено не було. У Дніпроводоканалі не заперечують, автомобіль належить їм. От тільки вивозив він не сміття, а завантажував ґрунт з території. Адже ділянка на Запорізькому шосе – охоронна зона водоводів. Та люди кажуть, їх дурять. Це не ґрунт завантажували, а сміття викидали. Аби це довести, йдуть до поліції. Але там зазначили, на відеозаписі не видно, що саме вивантажує машина водоканалу. Я ж вам тоді говорив, що річ йде не у вивозі ґрунта, а у вивозі мусора. І вони що, мусор виносили? Звісно, я ж вам показував відео. Там нам на відео не видно, що вони там конкретно вивозили. Доки поліція розбирається із ймовірними порушеннями, тим часом мешканці житлового масиву Тополя просять сміття з дороги прибрати. От тільки з цього приводу ні до кого не звертались. Деталі озвучили проблему жителів на прес-конференції керівництва міста. Чиновники пообіцяли сміття прибрати. Щоправда, швидко цього зробити не вийде. Щоб глобально змінити ситуацію, щоб от дійсно заїхав в будь-яку частину міста і везде чисто, з цим потрібно подождати. Вот чтобы она кардинально изменилась. Но это не говорит о том, что мы не убираем мусор, не пытаемся там ликвидировать какие-то стихийные свалки и все остальное. Мы этим занимаемся в рамках тех возможностей, которые на сегодняшний день есть у города. Чиновники кажуть, розробляють систему ліквідації стихійних звалищ, вивозу сміття, а також його утилізації. Юлія Дроник, Євген Дрозд, деталі.